Ми, люди, маємо таку властивість, як цікавість, таку рису, яку хочемо задовільнити знаннями, інформацією. Так як сьогодні ми чуємо, що Ісуса запитують: «Учителю, коли ж це буде? Яке знамення того, коли це має статися? Коли цей храм буде зруйнований? Чи коли буде кінець світу, коли все закінчиться?» Цікавість ми можемо використати для добра, але можемо використати і для зла. Цікавість для добра – це цікавість, в якій ми пізнаємо Бога, пізнаємо Його самого і пізнаємо себе. Це добра цікавість, коли ми цікавимося, а який Бог? А як він сьогодні діє в моєму житті, а що я ще про нього не знаю? А цього є ще дуже багато, чого ми про Бога не знаємо. І цілу вічність ми ще продовжимо Бога пізнавати, але можемо вже тут на землі використати цю добру цікавість, щоби пізнавати Бога. Теж можемо застосувати до себе, до пізнання себе. А яке моє серце? А що є моїми слабкостями? Що є моїми чеснотами? Тобто добрими рисами, дарами, якими Господь мене обдарував. Але можна використати цікавість і для того, щоби нею маніпулювати, щоби не довіряти, але покластися на себе, на свої знання. Була пандемія коронавірусу, багато людей питали, коли ж це закінчиться, вже ця пандемія, раз війна, коли війна закінчиться? Потім ще, можливо, будуть ще якісь страждання. Ісус говорить, постійно будуть голод, пошесті, землетруси, і каже, і жахливі події. В ці жахливі події можемо вкласти дуже багато в нашому житті, в світі. Є багато жахливих подій. То Ісус говорить, що це буде. Але наше завдання не пізнавати, коли це закінчиться, але пізнавати доброго і люблячого Бога, котрий в цих жахливих подіях нас не залишає. Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований. Це нам говорить про те, що ми часто будуємо навіть свою віру, можна побудувати на чомусь, що не є міцним. Наприклад, такий, напевно, найбільш яскравий приклад, коли людина регулярно практикує свою віру, приходить до храму, таїнства, приймає, молиться. Але коли щось змінюється в житті, змінюються зовнішні обставини, переїжджає в інше місто, вже не йде в цей храм, не має можливості до свого рідного храму піти, то там може все змінитися, може перестати не тільки ходити в церкву, але це показує, що віра побудована була на чомусь дуже такому нестабільному, чомусь дуже слабкому, на якихось зовнішніх обставинах, речах, людях. Таким добрим прикладом міцної віри для нас є перші християни, які були переслідувані, які ховалися, але віра, яку мали в своєму серці, вона постійно зростала, або в часи комунізму, чи в інші часи переслідувань. Скільки людей, незалежно від того, що не могли приходити до храму, чи десь там таємно вінчалися так, щоб ніхто не бачив, дітей хрестили так, щоб ніхто не бачив, але цю віру проносили далі, передавали її далі, розвивали. Тобто не віра побудована на матеріальних речах, на місці, на людях, на тому, що, не знаю, є якісь душпастирські
програми, то все так, людина розвивається, а потім, якщо немає, то людина відходить від Бога. Бог є центром нашого життя, нашої віри, наших стосунків із Ним. Тому просимо, щоб те, що є слабким в нас, те, що Богові не до вподоби, те, що нас не розвиває, нехай це буде зруйноване, щоб на цьому місці Господь міг побудувати щось набагато краще, сильніше і святе. Амінь.